дуже він є сімейним. От Ільї тренер та наставник є Буданов Денис, це його батько, тренер йому оплески. І Фортену стається так, що батьки, які вивчають, викладають Фортен, туди приводять дітей, діти тренуються. А є, я вже так наперед трошки забігаю, є наоборот, що дехто і з дітей приводить батьків займатися Фортеном. Ну це трошки так пізніше я вам розкажу. Зараз на Хорті готує свій виступ військово-патріотичний клуб Фортену «Козак». Це буде представлено в нас розділ «Військовий Хортинг». Крім «Козака» ще будуть декілька клубів представляти цей розділ, а я вам трошечки розкажу, що це таке. Розділ «Військовий Хортинг» змагальні двобої передбачає застосування прийомів, необхідних для виконання військовими своїх завдань та таких, що сприяють військово-прикладній підготовці військовослужбовців. І на Хорт я запрошую військово-спортивний клуб «Козак», які приїхали до нас з маленького села Федірки, де 400 мешканців, але на цьому Хорті виступають діючі чемпіони світу, переможці кубка і призери кубка Європи з Хортингу. Також Євген Скворцов, який приймає участь, реально захищав наші кордони на сході нашої України. Ваші оплески, військово-спортивний клуб Хортингу «Козак». Славну Україну, ми розвеселимо.
керівник Спирінцов Анатолій. Ваші оплески. Як ви вже побачили.